Всім привіт, народ! З вами я, Олександр Шар та CrazyBlogger23. І сьогодні я вперше пройшов на матч Динамо Київ, точніше Зоря Динамо Київ, тепер домашній матч у вигляді преси. Це неймовірно, мрії збуваються, чекайте, цікавий матеріал, буде весело. Перемоги Динамо! Олександр Караваєв. Номер 21 Владислав Купряга. Номер 30 Діало Самба. Номер 34 Олександр Сирота. Номер 40 Біловар Крістіан. Розпочалася Динамо, зараз бачимо, Динамо красує, атакує, а Зоря відбувається. Тут мав бути гол Динамо Київ, але все сталося занадто швидко. Вже на 7-й хвилині Андрієвський відкриває рахунок. 0-1 Динамо Київ попереду. Перший гол Динамо є. Вперед Динамо. Далі були контратаки динамовців і дуже хороші моменти. Дуже цікавий момент створила біля воріт Динамо Зоря Луганська. Тепер сакральний момент біля воріт Зорі. Далі була знов контратака динамівців. Ну і традиційно далі була відповідь ФК Зорі. Yeah.
А далі був найгарніший момент. Готові? Ну що, поїхали? Перешко навели просто неймовірну дев'ятку. Браво! Офігенна пушка просто. Далі також у Динамо був шанс, але вийшло не дуже. А далі був неймовірний сейв Бущана. Динамо, як завжди, стартувало з атак. Далі була відповідь ФК «Зоря». Так, народ. 55-та хвилина, Ярмоленко зараз буде заходити на заміну. Цікаво, на якого гравця. Ось так зустрічали українського футболіста. І ось та сама заміна Ярмоленка. Зараз заміну виходить Андрій Ярмоленко. Подивіться на реакцію людей. Шановні присутні. Ярмола, давай, забий сьогодні. Замість Назара Волошина, який грав під 9 номером, на поле вийшов Андрій Ярмоленко, номер 7. Є на чим, завжди є на чим.